Здравствуйте, це сьомий випуск Android Soft, і сьогодні я покажу 5 різних приложень ігор. Так, почнемо. Перша – це ігра MX Mayhem. Ось все. Запускається. Ось все. Починаємо перше. А все, тут так играть. Можна настроїти, щоб іграти чисто. А, щось не так, короче. Зараз запущу ще раз. Так, ось все, є. Резюме. Exit to меню, ось все. Настройки. Акселерометр. А, ось все воно. Next. А, ось все. Тепер нормально буде, дивіться. Ось це така ігра. Ви побачили, потім далі. Це приложення фон-тестер. Воно показує все інформацію про вашу акцію. Акселерометр, потім Wi-Fi статус, все підключення, скільки було підключень, GPS статус, у мене GPS виключений, батарея, ось все. То мультитач тест є. Все, як ви бачите. І потім системна інформація. Все-все. Це все. Потім далі. Приложення Animating Touch. Це програмка для створення різних фільмів, мультфільмів, ну, анімацій. Коротше. Ось, наприклад, покажу вам демо-версію одну із андроїдиком. Так, ось все. Зверху є все, як ви бачите, настройки показати. Все ще загрузиться. Все, повтор назад. Все, можна переключати. Зараз переключу. Наприклад, сюди. Отак, вращати. Ноги. Переміщати його можна. Можна додати. Можна возвращати. Ви бачите. Приближати, віддаляти. Ну, це і все. Потім далі. І приложення від Google. Це Google Music. Це приложення заміна вашого музикального плеєра. Ось як воно виглядить. Є по останніми, исполнителі, альбоми, треки, плейлісти. Можна ще в альбомну. Все, зараз. Альбомний. Плейлісти отак виглядять. Так, альбоми. Ось о, як. Недавний. О, недавний це найкраще. Ось о. Как будто як на айфоні. Ось все. Наприклад, включаємо цю музику. Це стандартно. Ось все. Є інформація повністю, можна поставити, що вам подобається, не подобається. Настроїть звукові, звукові ефекти не робота. Ну, це все, що може це приложення. Пройде загрузка. Так, потім, що я хотів ще показати. А, і ще віджет. Це програма, продовження програми Elixir. Друга частина, це я вам покажу, як створювати віджети. Ось все, наприклад. Вибираєте. Тут ось багато стандартних, от Elixir. Віджети, ось все. Приключення.
яркость, поворот. І ось таке виходить. Ось як в мене ось, бачите, віджити. А сама програмка, це ось вона. Інформація є. Показує всю вашу інформацію і програму забезпечення. Там далі, приложення. Ну, приложення, воно просто показує, які у вас встановлені приложення. Загрузка хай пройде. Що-то довго. У мене, звісно, багато приложень, ну. Ось. Можна одразу удаляти, переміщати. Потім віджити, ось як я показував, тільки ще додав строку состояння, це як у мене ось. Це я додав. Там далі доповнення, переводчик є, датчики різні. Все, акселерометр. Можна усі подивитися. Ну, і оце все, що я хотів показати. Підписуйтесь, коментуйте моє відео. Продовжайте дивитися. Кожен четвер буде наступний випуск. Все, всім спасибо, до свидання.